Реабілітація дітей, що мають органічні ураження центральної нервової системи та захворювання опорно-рухового апарату. Оцінка статокінетичного, психічного та мовленнєвого розвитку пацієнта. На базі Закарпатської обласної дитячої лікарні діє центр реабілітації дітей з органічним ураженням центральної нервової системи «Росинка». В загальному центр реабілітації приймає дітей від 0 до 18 років. Переважна більшість діагнозів – це діагнози органічного ураження нервової системи, до якого відноситься ураження в перинатальному періоді, тобто дітки з руховими порушеннями, дітки з порушеннями м'язового тонуса, які відстають в розвитку внаслідок чи пологової травми, чи передчасного народження. Це дітки, які мають такі захворювання, як дитячий церебральний параліч, дітки з дегенеративним захворюванням нервової системи, дітки з розладами ходи і руху. Да? За словами фахівців, наразі спостерігається збільшення діток з вродженими вадами центральної нервової системи. Лікування безпосередньо є процес не короткотривалий, а довготривалий. В середньому ми беремо 250 дітей на рік. В середньому 250-300. Відділення обслуговує дітей з усіх куточків Закарпатської області. Для комфортного перебування батьків з маленькими пацієнтами функціонують два пансіонати, де можна відпочити після процедур. В середньому заїзд триває від 15 до 21 робочого дня. За цей час, в залежності від проявів захворювання, дитинка може отримати послуги фізичного терапевта, ерготерапевта, педагога-дефектолога, логопеда, психолога. Крім того, користуючись тим, що ми знаходимося на базі обласної дитячої лікарні, і згідно пакетів по НСЗУ, ми можемо дообстежувати дитину в разі потреби або лабораторні методи дослідження в залежності від того, що ми потребуємо, або вузькопрофільні фахівці. Спеціалісти освоюють та впроваджують в практику нові методи діагностики, лікування, реабілітації дітей з ураженнями центральної нервової системи. Проводять навчання батьків щодо подальшої роботи з дітьми у домашніх умовах. Тут у нас є різні фітболи, шведська стінка, мотомед. Дітки можуть із 3 років займатися. Знімаємо різні тонуси. Ми займаємося з дітками годину, із маленькими може бути чуть-чуть менше, із-за того, що в них є фізичне навантаження, вони не можуть так довго займатися, але ми стараємося скоріше з дітками погратися, чимось їх завлікти, наприклад, кубики поскладати, і потім ми вже починаємо повноцінне заняття, бо дітки не витримують найбільшого часу так займатися. З найменшими пацієнтами фізичні терапевти займаються на спеціальному електричному столі, де навчають дітей правильним рухам. Як потрібно обертатися, бо багато діток до року вони приходять, які не вміють не сидіти, не повзати, не вертикалізуватися. За допомогою цього столику, дивлячись у дзеркало, дзеркальна терапія, ми їх навчаємо, як правильно обертатись у сторони, ставати на 4. Дивлячись вони в себе в дзеркало, відтворюють відображення і рухи, які ті ми їм показуємо, наприклад. На мотомеді ми вчимо правильним функціям руху, як правильно обертати, ставити стопи, колінні суглоби, кошові суглоби розробляємо, так само і ручки. За день фахівці приймають понад 10 діток, розвивають вестибулярний апарат, проводять логопедичну та психологічну корекції. Під час занять використовують новітні методи лікування, впроваджують своєчасні відновні заходи та в результаті запобігають руховим порушенням та затримці у розвитку психоемоційної сфери дитини.